Інформаційний день на телеканалі ТВ7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати, чим живе світ Україна та Хмельниччина. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Дієвий інструмент взаємодії державних органів та органів місцевого самоврядування із громадянами щодо оренди та або продажу майна. Так називають систему «Прозоро продажі» ті, хто користується чи користувався нею. Система дозволяє здійснювати операції з майном відкрито та прозоро водночас, максимізуючи надходження до відповідних бюджетів. Впровадження прозоро продажі сприяє і формуванню високого рівня довіри між громадянами і державою у питаннях управління майном. Отож, більш детальніше про це далі Сергій Бут, голова правління АТ «Прозоро продажі». Пане Сергію, доброго дня і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отож, давайте спочатку поговоримо щодо мети дійсно створення даної, коли створювали дану систему. Я коротко так охарактеризувала, а від вас більш детальніше. Та дякую, Тетяно. Ви все правильно в вашій вступній промові сказали в усіх значних аспектах. Ви абсолютно коректно зазначили, що це інструмент ефективної взаємодії між органами державної влади, між органами місцевої влади з громадянами. Я б лише додав тут, що не лише з громадянами, а що теж не менш важливо, це і з бізнесом. Та оскільки це як система прозоро продажі, це якраз інструмент для ефективної реалізації державного майна. І основним чи значним покупцем в цій системі є саме бізнес, приватний бізнес, який таким чином отримує можливість придбати та взяти у використання майно чи нерухомість, чи будь-який інший актив, який йому допомагає далі відповідно розвивати чи масштабувати свою діяльність, створювати робочі місця, сплачувати податки і взагалі підвищувати економічну активність як в регіоні, так і в цілому, якщо дивитись на це в масштабах всієї країни. Отже, так, якщо трошки детальніше про взагалі систему прозоро продажі, так, то система працює вже з 2016 року. Розпочиналось все це на базі продажу активів неплатоспроможних банків під управлінням фонду гарантування вкладів, коли потрібно було швидко, ефективно реалізовувати таке доволі складне майно, яким є кредити і відповідно заставне майно банків. І оскільки цей досвід в технічному, в операційному і в нормативному плані видався успішним, то його почали масштабувати на інші напрямки як державного і комунального майна, так і от на сьогоднішній день також є організатори, тобто продавці майна, які належать до сфери приватного бізнесу. Mm-hmm. За цей час в системі відбулося вже більше ніж на 100 мільярдів гривень успішних аукціонів. Це, як ви теж правильно зазначили, це джерела поповнення бюджетів різних рівнів, як державного, так і місцевих, та рівно як і бюджетів окремих, наприклад, державних підприємств чи підприємств комунальної форми власності. І от, власне, громади також є дуже активним гравцем, саме як організатори, саме як продавці майна, чи то здавачі в оренду майна, і ми як система прозоро продажі дуже активно співпрацюємо з містами, з громадами, з органами місцевого самоврядування, оскільки, по-перше, там є що продати, або як мінімум здати в оренду. Громадам і місцевим органам потрібні гроші, ну як і всім, та особливо в такий скрутний саме час з точки зору економічної діяльності. І відповідно на сьогоднішній день по цих напрямках, по містах, по органах місцевого самоврядування вже майже на 5 мільярдів гривень успішно реалізованих
аукціонів, і ми відповідно очікуємо, що надалі цей обсяг буде лише зростати. Пане Сергію, якщо власне окреслювати тих людей, підприємців, бізнеси, які можуть брати участь в даних аукціонах, давайте тоді в яких випадках, чи є якісь обмеження, до прикладу, щодо тієї чи іншої установи, організації, там підприємства, до прикладу, яке виставляється на продаж? Розпочну з останнього з обмежень. Це доволі легке питання. Коротка відповідь: обмежень немає. Єдине, що до торгів, звісно, не допускаються особи, пов'язані з країною-агресором, як особи, так і бізнеси. Решта обмежень, їх, по суті, немає. Тобто, іншими словами, на аукціон «Прозоро-продажі» може прийти будь-який учасник, чи то приватна особа, чи то приватний бізнес, чи то якийсь корпоративний бізнес, чи навіть сама ж громада, бо ми теж бачимо аукціони, коли громади купують якісь приміщення чи об'єкти саме для своєї діяльності. Так? Тому основне – це, ну, по суті, бути фінансово спроможним для того, щоб придбати даний об'єкт. Звісно, потрібно добре розуміти, для чого ви на цей аукціон приходите, оскільки також лоти та і активи, вони є дуже різноманітними, ну, починаючи від якогось такого простого, ну, наприклад, як вживаний автомобіль продається, та, який може купити будь-хто. Ми із вами, чи може якесь підприємство для своїх потреб, та. А є більш складні активи, ну, вже згадані мною, наприклад, непрацюючі кредити банків, та, ну, це такий актив, ну, який, скажімо так, ну, який зазвичай придбавають ті, хто добре розуміє, як ним скористатись. Також є, наприклад, такі види активів, як ліцензії на видобуток корисних копалин. Та це, ну, по-перше, у них і вартість реалізації буде, ну, в десятках мільйонів, якщо не в сотнях, вимірюватись. Ну і відповідно для того, щоб реалізовувати дану ліцензію, покупець повинен мати, ну, певну спроможність для того, щоб в ефективний спосіб її використати. Для того, аби взяти участь безпосередньо тому, хто продає, і тому, хто купує, що потрібно зробити? От, я не знаю, там, показати свою платоспроможність, зробити якісь внески і так далі, документацію підтверджуючу давати. Так, дивіться, дійсно, як я зазначав, «Прозоро-продажі» – це не просто акціонерне товариство «Прозоро-продажі», це екосистема «Прозоро-продажі». Тобто, окрім акціонерного товариства «Прозоро-продажі», яке є адміністратором системи, до системи під'єднано ще майже 50 електронних майданчиків, електронних брокерів, які, власне, і співпрацюють напряму з покупцями і з продавцями. Тому для того, щоб мати можливість щось реалізувати в системі або виставити на аукціон, потрібно зареєструватись через один будь-який, який вам сподобається, чи то логотип вам сподобається, чи може ви знаєте про його рівень сервісу, чи якісь відгуки, будь-який з цих 50 майданчиків. У них у всіх рівний доступ до системи, в них немає якихось привілеїв в цьому плані. Зареєструватись на майданчику, завести лот. Знову ж таки, для різних видів активів є різні вимоги щодо опису і щодо підвантаження необхідних документів. Та, ну, наприклад, з лотом якимось там, якщо продається якийсь металобрухт, це простіше. Лот, який, наприклад, коли продається на приватизацію об'єкт на кшталт об'єднаної гірничо-хімічної компанії, це трошечки інший рівень
детальності опису і взагалі необхідних реквізитів. Відповідно, будь-який чи то орган місцевого самоврядування, чи може комунальне підприємство, та, якщо от саме казати про місцеву специфіку, має зареєструватись через один з таких майданчиків і виставити цей лот. Відповідно, покупець та ті, хто бажають придбати, в такий самий спосіб реєструються також на будь-якому з авторизованих майданчиків для того, щоб мати доступ до аукціону у відповідний день і час. Ви запитали, чи треба свою платоспроможність доводити, та не треба. Але важливий момент, що на кожен лот, на кожен аукціон потрібно для участі потрібно зробити гарантійний внесок як процент від початкової вартості. І у разі, якщо, наприклад, ви перемагаєте в аукціоні, та але ну за якихось причин потім не захотіли придбати даний актив, то ви втрачаєте тоді оцей гарантійний внесок, тому цей момент теж потрібно враховувати. Наскільки дана система унеможливлює корупційні ризики? Це дуже таке правильне і, знаєте, світоглядне питання. Ну, почнемо з того, що сам проєкт «Прозоро-продажі», ну і взагалі ідея, архітектура і «Прозоро» як державних закупівель, і «Прозоро-продажі» як реалізації державних активів, вона саме і має в своїй основі таку мету подолання корупційних ризиків. Тобто унеможливити здатність окремих осіб робити змову, та, чи робити маніпуляції з цінами, чи ба більше обмежувати доступ до цих активів. Та. І тому ми на сьогоднішній день вбачаємо, що переважну більшість отаких от корупціногенних речей електронними аукціонами та і взагалі системою, яка прибирає максимально людське втручання, в принципі, можливо. Чи можна їх уникнути всі? Ну, напевно, що ні. Плюс, знаєте, є теж такий момент, що аукціон – це завжди змагання. Це завжди є той, хто переміг, той, хто програв. І той, хто програв, він, ну, потенційно він може використовувати різні способи, чи то оскарження, чи то пошуку справедливості. Та? І тому у будь-якому разі, ну, можна знайти якісь речі, які, ну, можуть здаватись не ідеальними, але якщо казати так дуже в цілому, то значна, ну, переважна кількість таких от корупційних ризиків у порівнянні з тим, як відбувались торги до появи електронних аукціонів, її вдається подолати. Взагалі, якщо аналізувати, то наскільки активно користуються громади Хмельниччини саме послугами «Прозоро-продажі»? Так, тепер трошки слів, власне, про Хмельниччину. Як я вище зазначав, ми дуже уважно стежимо, насправді, за активностями міст, областей, селищ в нашій системі. Хмельниччина в цьому плані демонструє добрий результат, як у порівнянні з іншими, так і в цілому, та, якщо казати про учасників системи. На сьогоднішній день по системі по Хмельниччині ми бачимо близько 1500 успішних аукціонів, що дало змогу заробити майже 250 мільйонів гривень до бюджетів, як до місцевих бюджетів, так і до бюджетів окремих підприємств. А Хмельниччина, якщо казати про типи активів і майна, які найбільш розповсюджені, то це реалізація і надання в оренду земельних ділянок, це мала приватизація і, відповідно, оренда майна. В цьому плані Хмельниччина, в принципі, вона, ну, як то кажуть,
цей набір активів, він є доволі стандартним для міст, для областей. От, якщо казати про показники успішності і конкурентності, то в середньому на аукціони приходить два учасники. Це десь близько до показника середньому по системі. Mm-hmm. І ціна зростає приблизно вдвічі. Це показник дуже добрий, бо в середньому по системі зростання ціни трошки нижче, тому по цьому показнику можна, в принципі, Хмельниччину відмітити. Тому ми також бачимо, що і на сьогоднішній день є заведених аукціонів. Якщо я не помиляюсь, ми от вранці дивились, було близько 60 лотів на сьогоднішній день. Тобто в додаток до вже успішних випадків є перспективні лоти, які також ще навіть в цьому році можуть принести громадам додаткові кошти. Як взагалі війна, повномасштабне вторгнення відбилася на проведення аукціонів? Чи зменшилася їх кількість? Зрозуміло, що якщо ми говоримо за східні регіони, то так, але якщо говорити ближче до Заходу, і зокрема щодо Хмельниччини? Ми аналогічно уважно спостерігаємо за динамікою, яка була до і після. І ну, такий, може, парадоксальний, а може і ні, момент, що воно майже ніяк не змінилось. Що я маю на увазі? Звісно, як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, то кількість аукціонів суттєво зменшилась, але вже десь влітку 22-го року довоєнна динаміка почала потрошки відіграватись. Та? Тому от на сьогоднішній день, якщо казати про такі показники, як успішність, як кількість учасників, ну і взагалі обсяги виставлених лотів, то ми можемо констатувати, ну, зокрема, якщо казати про 2024 рік, що ми десь якраз на довоєнних значеннях. Та? Звісно, казати про доходи та довоєнні і зараз не про їх рівність не доводиться, оскільки, ну, скажімо так, 100 гривень в 21-му році і 100 гривень в 24-му – це все-таки різні 100 гривень за своєю купівельною спроможністю. Та? Ми тут зараз не будемо зупинятись. Але от, якщо так дуже загалом, то по системі Прозоро продажі ці показники вони співставні. Звісно, не всі регіони в цьому плані є в рівних умовах. Та ми всі розуміємо, що та сама земля вона матиме більшу привабливість на заході, чим на сході. Так, то аналогічно і до більшості інших об'єктів, але при цьому всьому. Ми на сьогоднішній день в системі бачимо, як громади на Харківщині, на Сумщині, на Херсонщині також активно виставляють лоти. Uh-huh. І на ці лоти також є попит, тому перспектива, скажімо так, в цілому по країні перспектива аукціонів і їх корисність для громад, вона і надалі існує. Пане Сергію, ви казали, що більшість все ж таки це оренда. Але якщо ми говоримо про продажі, що ж виставляють на продаж громади безпосередньо і Хмельниччина також? Чи знаєте ви? Звісно, ми досліджуємо цікаві випадки, цікаві кейси. Ну, дивіться, оренда чи більшість, чи ні, ну, це ще, ну, там потрібно більш уважніше досліджувати. Моя думка зводилась до того, що можна як продавати майно, так і надавати в оренду. Uh-huh. Та, оскільки не завжди, наприклад, є така політична воля щось продати, то можна там скористатись опцією, принаймні, надати в оренду, оскільки це все одно є джерелом заробітку, джерелом наповнення бюджету. Якщо казати про те, що, власне, Хмельниччина продавала, чи,
чи надавала в оренду. От ми, наприклад, бачили цікавий аукціон от саме по реалізації земельної ділянки в місті Городок, де остаточна вартість реалізації склала майже 170 мільйонів гривень. І там оте, як я казав, що йде зростання в середньому в два рази, то саме на цьому аукціоні, якщо я не помиляюсь, зростання було набагато більше. Та? Це теж, наприклад, бо ми дивимося на якісь усереднені показники, але є якісь окремі історії успіху, які заслуговують окремої уваги, скажімо так. Наприклад, от в самому Хмельницькому був цікавий продаж нежитлової будівлі, де, знову ж таки, стартова ціна була 1,5 мільйони гривень, остаточна ціна склала майже 8 мільйонів гривень. Та? Тобто зростання таке доволі суттєве. Також ми бачимо, що багато об'єктів саме такого промислового призначення, як от, наприклад, також реалізовували паливний склад на Хмельниччині. І тут теж я би от хотів підкреслити, що було суттєве зростання ціни, бо лот заводили за ціною 700 тисяч гривень, реалізували його за 5 мільйонів гривень. А взагалом наскільки можуть зрости вартість тих чи інших лотів на торгах? Тут обмеження немає. Це все обумовлюється тим, скільки учасників приходить, наскільки учасник зацікавлений в придбанні. Тому ми спостерігали зростання в 100 разів, в тисячі разів. Тому в цьому плані обмежень немає. Щодо найдорожчих лотів, власне, ви назвали декілька, але чи вони стали найдорожчими лотами на Хмельниччині? З такого дорогого лоту, якраз ми бачили, це якраз оренда була, оренда 100 гектарів землі, лот пішов за 38 мільйонів гривень. Та це така, якщо порівнювати з іншими громадами, з іншими областями, це доволі відчутний результат. Але знову ж таки, тут питання в тому, що тут не тільки питання в абсолютній вартості цього активу, так, а й питання в тому, що якраз ці активи, та якщо вони не використовуються, то вони, в найкращому випадку, вони нічого не приносять громаді. А як правило, вони ще потребують грошей на утримання, охорону, якусь підтримку, та це ще додаткові витрати. Тому коли громада, чи місто, чи селище продає непрофільний актив, то це не тільки додатковий заробіток, а це іще можливість економії. І це теж потрібно розуміти. А от щодо історії, можливо, успішній історії майна, якщо знаєте, на Хмельниччині, яке було приватизоване чи було орендоване? Наприклад, ми бачили, як підприємець через систему прозорої продажі орендував асфальтований майданчик в колишньому промисловому об'єкті, і на базі цього він, власне, з нуля створив автошколу. Та він далі зміг орендувати ще приміщення і таким чином розширювати свій бізнес. Також є історії, які не тільки про гроші, да, чи про бізнес. Є, наприклад, випадок приватизації об'єкту, який називався Палац Гершгоріна. Та, його купив благодійний фонд. І це було не стільки про те, щоб на цьому заробити, а це також історія про те, щоб відновити спадщину, та відновити причому якусь таку історичну справедливість, бо я зазначив, що він називався Палац Гершгоріна, але покупець вже потім
через архіви чи через інші дослідження з'ясував, що правильніше цей палац в інший спосіб все-таки називати історично. Тому дуже приємно, що є також такі випадки, да, коли люди не лише керуються якимись монетарними моментами, та, а також, і, якщо хочете, естетичними і такими переймаються збереженням, в тому числі, історичної спадщини. А от щодо історичної спадщини, наскільки зараз законодавчо врегульовано от оці от моменти щодо продажу, можливості продажу от таких от об'єктів? Дивіться, законодавство в цьому плані дозволяє реалізацію окремих об'єктів, оскільки існують різні категорії власне історичних об'єктів і відповідно різний ступінь і різний обсяг того, що з цими об'єктами можна зробити. Та звісно, ніхто не хоче робити так, щоб на аукціоні реалізовували якийсь цінний історичний об'єкт і там або зносили його, або суттєвим чином його видозмінювали. Та, бо якщо повернутися до кейсу палацу цього, та, то зараз на базі цього об'єкту планується створити місце для урочистих подій, та, і таким чином об'єкт і збереже свою якусь свій первісний вигляд, та, і буде також приносити якусь користь, зокрема, місцевій громаді. Пан Сергію, ще наостанок тоді ви сказали, що ще 60 лотів, власне, зараз на Хмельниччині продаються. Чи можете ви назвати, власне, за що можна буде позмагатися найближчим часом? Так, дійсно, 60 лотів, приблизна початкова вартість майже 10 мільйонів гривень, але, знову ж таки, як я зазначав, то зростання ціни може бути необмеженим. Якщо казати про саме спектр і різновиди майна, то це, знову ж таки, земля, причому як сільгосппризначення, так і, наприклад, під будівництво, землі водного фонду. Є доволі широкий перелік нерухомості різного типу, наприклад, громадський будинок, є, ми бачимо лот, де реалізують акушерський пункт, наприклад. Тому є на що подивитись, є на що позмагатись, і ми дуже очікуємо, що Хмельниччина і надалі буде активним учасником в системі «Прозоро продаж». Ми дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Розказали трохи більше безпосередньо про систему «Прозоро продажі». Тож Сергій Бут, голова правління акціонерного товариства «Прозоро продажі».